Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Вітаю всіх, сьогодні понеділок, 12 серпня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1 300 000 розумної аудиторії. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день мінус 1080 особового складу, мінус 3 танки, мінус 5 бойових броньованих машин, мінус 65 артилерійських систем, мінус 3 реактивні системи залпового вогню, мінус 1 засіб протиповітряної оборони і ще кілька мінусів. Подивіться, інформація вже є у відкритому просторі. Ну і підключаємо до розмови гостя, військовий експерт Михайло Жирохов з нами на зв'язку. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Отож, Міністерство нападу, воно ж Міністерство оборони Російської Федерації, де-факто визнає, що просунулися невідомі добрі люди мінімум на 30 кілометрів вглиб території Російської Федерації. Вони зразу ж сказали, що все зупинили і все, але ну так з'ясувалося, що те, що вони заявляють, не дуже схоже на правду. І от є вже інформація, що росіяни активно перекидають резерви, власне, на Курщину. Як ви оцінюєте перебіг цієї, ну, поки що невідомої ані за планами, ані за цілями операції, але настільки приємної? Ну, по-перше, говорячи про Курщину, я закликаю всіх накручувати себе перемогою, якихось очікувань дуже потужних, і знаєте, десь деякі ЗМІ схильні до такого пса-патрона і очікування, що це буде операція, яка переломить хід війни і буде щось таке грандіозне і щось. Ми не знаємо цілі цієї операції, ми не знаємо, як вона закінчиться. Коли вона закінчиться і як. Тому говорити про результати або говорити про перебіг, ну, потрібно, знаєте, так дуже-дуже утилітарно і зважаючи особливо на те, що наші офіційні особи, Міністерство оборони, Генеральний штаб про це не говорять від слова зовсім. Наші не говорять, але є вже інформація і, до речі, є відеопідтвердження. Ну, по-перше, розбитих російських колон, по-друге, ну, таких серйозних за чисельністю груп російських полонених, причому абсолютно різних від срочників і до уже кадирівців. Їх теж уже набрали, якусь кількість цих полонених. Була інформація, що вони, як тільки щось почало відбуватися, вони швиденько намагалися заникитись кудись поглибше від лінії бойового зіткнення, але їх там теж виловлювали. І більше того, була інформація, що від групи «Інформнапалм», це розвідувальна осінспільнота, яка пише, що мешканці Курської області регулярно повідомляли, де бачили кадирівців, тому що до них навіть там ставлення, ну так собі скажемо, доволі холодне. Обмінний фонд, якого тепер стало значно більше, ну, як пишуть з «Хочу жить», з проекту «Хочу жить», кадирівців росіяни зазвичай міняють в першу чергу. Що ви думаєте про ці історії? Чи можемо ми розуміти, що якщо полонених багато, то це означає, що керівництво на місці і управління військами було трошечки поламане? Так, локальні результати вже є, і про них, я думаю, можна говорити, про тисячі полонених, про знищені російські колони, про втрати росіян, принаймні, якщо на в Донецькому або там іншому напрямках втрати росіян можна рахувати як 1 до 3, то під час цієї операції ці втрати можна рахувати як 1 до 10. Так, звісно, у нас є втрати, у нас є загиблі і навіть один полонений, але потрібно розуміти, що все ж таки російські плануючі бомби – це досить потужна зброя. Комунікації вони постійно
постійно розтягуються, і не тільки росіянські комунікації, лінії комунікації зараз знаходяться під ударом, але й росіяни прекрасно розуміють, по яким дорогам, по яким іншим шляхам йде постачання угруповання. Тому це війна, це військова операція. Звісно, що темп дуже став меншим, тому що росіяни все ж таки підтягнули резерви і потихеньку хаос в їх управлінні, він зміняється на якусь осознану тактику і стратегію, але в цілому навіть вже тиждень цієї операції він дає про себе знати, що результати поки що позитивні. Результати поки що позитивні. Ось що пише напередодні ввечері австрійський оглядач Том Купер. Я не знаю, звідки в нього ця інформація, але напевно він щось знає. Отож, росіяни вже підтягнули з інших напрямків. Зі стратегічного резерву 2 батальйони ВДВ, 79-й мотострілецький полк, 272-й мотострілецький полк, якась там ще мотострілецька бригада, але це все з північного напрямку Харківщини, з Білгородської області ще одна бригада мотострілецька і один полк, 810-та морська піхотна бригада, це взагалі з Донецького напрямку, причому 810-ту цю бригаду морської піхоти росіянської ми за час повномасштабного вторгнення зустрічаємо не вперше, коли вони майже з нуля відновлюються, тому що їх розбивали кілька разів доволі успішно. Бригада все ще існує, туди донабирають особовий склад, дотягують техніки, і вона далі працює. 38-ма і 64-та мотострілецькі бригади – це те, що вже дійшло, що називається, до Курщини. І одразу ж здогаданий вже Том Купер пише, що по 128-й російській бригаді, яка йшла там теж в напрямку з Курська, теж прилетіли хаймарси, і так далі. Тобто уже кілька колон просто знищено. І Купер пише, що через активну роботу радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки у росіян все ще не дається настільки круто перехоплювати комунікації. Я так розумію, що рівень підготовленості в даному випадку оцінюється як дуже високий. Пане Михайле, чи можемо ми підтримувати тезу про рівень підготовленості, що все ж таки росіян розбивають? Я розумію, що у нас є втрати. Знову ж таки, Тому Куперу і прочим іноземним аналітикам простіше працювати з інформацією. І в той же час вони не розуміють очевидні речі, що бригадами ніхто не знімав. В кращому випадку знімали якийсь зведений підрозділ, не більше батальйону. Тому можна перераховувати дуже довго, що росіяни зняли, але знімали вони по батальйону і там не на 100% укомплектовано. Це звучить дуже круто, що там десятки бригад зняли, що практично оголили фронт. На практиці цього немає. І те, що ми бачили знищені колони, то там максимум йшов 35 машин, наприклад, це батальйон. Батальйон, накриття хаймарсами, знову ж таки, втрати не більше роти, 120-180 людей, знаєте, в нашій пропаганді, там навіть якщо дещо пишуть, то пишуть, що там 290 знищено. Звісно, що це туман війни, буде такі речі і надалі. Щодо підготовки, підготовка була на найвищому рівні. Зараз ті фото і відео, які зрідка попадають в відкритий доступ перших днів початку операції, там кожен БМП має, кожна бойова техніка має засоби РЕП. Кожен бронеавтомобіль має засоби РЕП. Ми бачимо розгортання потужної систем радіоелектронної боротьби. І, звісно, нова тактика, абсолютно нова тактика, яка для росіян є сюрпризом.
Сюрпризна тактика. Добре. І от тепер що може відбуватися далі? Я ще раз процитую Купера. Це просто коштуватиме деякого часу грошей, палива, військ, будівельного та іншого обладнання, а також боєприпасів для росіян. Все це Герасимов і Путін хотіли би використовувати в Україні, але тепер уже доведеться, можливо, через 1-2-3 тижні, і, власне, вже багато повідомлень, що оскільки резерви росіян не дуже швидко переміщувалися, то це давало певний час українським, чи невідомим, скоріше, силам добрих людей, в принципі, ще і закріплюватися. І от тепер уже летять і каби, і іскандери по території Курської області, уже Російської Федерації. Війна таки переноситься на їхню територію. Так, вона переноситься, війна, і звісно, що росіяни зараз тягнуть максимальну кількість сил та засобів для того, щоб вибити, і через якийсь час, звісно, буде певна лінія фронту, певна лінія протистояння, але чи будуть утримувати наші військові цю лінію, або зроблять щось інше, незрозуміло. У будь-якому випадку зараз у нас в руках досить важливі, є декілька досить важливих інфраструктурних об'єктів, які вже дуже гарненько заміновані. І у будь-якому розкладі, який розклад буде, наприклад, по відходу угруповання, якщо буде прийнято таке рішення, то ці об'єкти, очевидно, будуть підірвані. І росіянам після того, як вони візьмуть під контроль цю територію, потрібно буде відстраювати оборону заново. Їм потрібно буде перекидати кількість військ. Ну, тобто, все одне, це буде лінія фронту, але лінія фронту, на інших позиціях, скажімо так. Окей, тепер матеріал АФП. Вони посилаються на високопоставленого українського чиновника, імені не називають, але він приблизно так каже, що задача, серед іншого, розтягнути позиції противника, завдати максимальних втрат і дестабілізувати ситуацію в Росії. Але далі була ще одна фраза. Судячи з того, як спокійно пересувається техніка, яка надана Україні західними партнерами по визнаній російській території, то хоча б опосередковано, якісь можливі перемовини з Заходом були, і вони якраз про цю частину, точніше, про цю можливість використання їхньої техніки, колись їхньої, і вони були точно не проти. От оця історія, плюс так відреагував, напередодні ввечері я бачив реакцію одного з німецьких депутатів, це очільник оборонного комітету, і відповідно він сказав, що ми бачимо, що відбувається у Курській області, ми не знаємо, що там в деталях, але для мене це означає, що треба якось швиденько подумати, щоб більше леопардів українцям прислати. Мені здається, що навіть з такої військово-політичної точки зору росіян зараз всі тролять. Це очевидні речі. Очевидні речі, що Захід і західні радники військові, вони були залучені до розробки цієї операції. Західні політики, принаймні там високого рівня, вони знали про те, що готується така операція. Це неможливо було скрити на тих рівнях, тому що Захід бачив, скільки зброї вони передають і скільки з'являється на фронті. Це потрібно було якось пояснювати, і я думаю, що наше військово-політичне керівництво знайшло якісь такі больові точки, на які воно надавило і на які поставило. Це не було того, що Захід поставили перед фактом, що ми наступаємо в Курській області. Ні, абсолютно ні. Якщо б так було, ця операція би закінчилась би до вечора, не пройшовши світовий день. Тому що все ж таки визнаємо, що ми залежимо від західної допомоги більше, ніж забагато. Тому так, очевидно, що Захід це прорахував, були прорахували.
прораховані і певні мінуси, і реакція Росії, і реакція інших західних держав. Я маю на увазі там Угорщину, Словаччину і ще деякі країн НАТО, які виступали проти загострення, і вони про це говорили на всіх ланках, починаючи там з ЄС, заканчивая ООН. Але ми зараз це не чуємо. Ми не чуємо ніяких закликів до перемир'я. Ми не чуємо зараз ніяких обвинувачень України в будь-чому. Тому очевидно, що ця операція була з Заходом, була узгоджена. Узгоджена, знову ж таки. Вот. Добре, ну і ще одна історія. В Білорусі повідомили про перекидання якогось там посиленого угруповання військ якраз до кордонів України, а ще вони продемонстрували нібито збитий український безпілотник, який, значить, обпалений такий, і десь там нібито збили над територією Білорусі. Одразу звернули увагу ті люди, які побачили ці так звані фотодокази, що абсолютно обпалені рештки якогось безпілотника лежать десь у лісі, де навколо чиста, сухенька, зовсім не обпалена трава, хвоя і таке інше. Навіщо білорусам придумувати якісь фейки чи там такі підстави, да, коли ну, з першого ж погляду, тим, хто розуміється, що якщо воно впало і горіло, то трава навколо буде теж обгорілою принаймні. І от такі речі Білорусь зараз демонструє. Білоруський Гаюн, це моніторинговий проект з Білорусі, заявляє, що ніяких не було жодних пострілів з винищувачів, з гелікоптерів. А вони там показували, що все, підняли авіацію на перехопленні нібито українських дронів. Білорусам це для чого? Диктатор Лукашенко зараз дуже в важкій ситуації. Путін вимагає від нього, щоб він почав бойові дії, щоб відтягнути частину військ, щоб відкрити ще один фронт. Але важелів на Лукашенка у нього недостатньо. Лукашенко завжди перекриває оці всі тиск зі сторони Росії Мозирським МПЗ. Він завжди говорить, що Мозирське МПЗ знаходиться на дистанції доступу української зброї. А Мозирське МПЗ – це зараз один із найбільших постачальників для Росії бензину. Ми знаємо, що більшість російських МПЗ знаходилися або знаходяться під ударом українських дронів, і тому вони зменшили виробництво цього дуже стратегічно важливого продукту. Тому, але повністю ігнорувати Путіна у нього не виходить. Тому всі ці заяви, всі ці бряцання зброєю з перекиданням там 3-4-10 танків, це все для зовнішнього, ну і відчасті і внутрішнього потребління. Це для того, щоб показати, що щось робиться. Білоруський диктатор щось контролює, активно бере участь у наведенні порядку, але на своїй території. Зовсім на фінал вночі сьогодні прийшло повідомлення, що якісь невідомі безпілотники атакували аеродром Чкаловський, який знаходиться у Щолково, це під Москвою. Росіяни, звісно, заявили, що все там позбивали, але ну це вже цікава штука. Це означає, що росіянам треба тепер думати про якісь дальші точки. Я розумію, що вже долітало і значно далі, і до Оленії долітало навіть щось безпілотне, можливо, з українського боку, але отут є вже фото і відео підтвердження. І знову ж таки, якщо росіяни кажуть, що все позбивали, то, можливо, ми щось і цікавіше побачимо. Щолково в Підмосков'ї – це щось важливе? Ну, я би не сказав би, що там настільки важливе, так як, наприклад, аеродром там Вороніж чи аеродром Липецьк. Але, як, знаєте, перший пробний камінець такий, як використання якихось нових дронів, я би дуже, дуже уважно придивився наступним часом саме до Московської області. Там дуже велика кількість військових об'єктів. І думаю, дуже скоро вони опиняться під ударами невідомих або відомих безпілотників. Ясно. Дуже дякую, що включились до нашого ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Я навіть поверну нашу аудиторію на самий початок нашої розмови. Шановні, перше і найголовніше, що сказав наш гість,
обійшлося. Це військовий експерт Михайло Жирохов. Не треба зараз впадати в ейфорію, не треба розганяти історії, що все оце невеличке угруповання, яке чомусь зайшло у Курську область, післязавтра буде у Москві, а післязавтра десь там у Владивостоці. Навряд чи таке відбудеться. Нам треба з холодною головою і з розумінням того, що всієї інформації, навіть половини інформації, ми просто не знаємо, от з таким настроєм сприймати інформацію з Курської Народної Республіки. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.